Я би не хотів бути містом, чи домівкою, чи деревом, та пам'ятником. Я дуже люблю мандрувати в любу погоду, наприклад, дощ та сніг. Це мій шлях, це мій крок до поширення горизонту і впізнавати щось нове. Хіба я знав рік тому, що опинуся тут, в цій гарної фортеці під назвою Львів? Раніше я тут ніколи не був. Я людина одна. У мене немає жінки, родини та дітей. В цьому є свій сенс. Друзі, підписуйтесь на канал. Будемо разом. Гарного вам усього, українці та всесвіт. Дякуємо одне одному за те, що ми разом. Україна понад усе. Я залишився в Україні.